1-0. СКМ Хімцех. Перша партія. Я подам сюди. Там і стой. Да. Одразу можна і за лінією дивитися. І підказувати. 1-1. Один. Отже, Шулер. Супер. Ого. Три один. І там вже починається. Діма, кого ти подаєш? Ай-яй-яй. Три, чотири. Ай-яй-яй-яй-яй, доставав вже, блин, як так помаду. Так перевести хтів, якби він не потикав. Чотири, чотири. Блучив. Хорош. Я 4. Ігор, приймай, такий м'ячі, ну явно в твій м'яч. Ну так, а що? Серега, ти вже поділись нормально. П'ять виходить. Сиди! Ай-яй-яй, блін. Ай-яй-яй. Дерево. Якщо б не вербато, то я кажу, може стріляти ті ветки вже прийшла пора, там дві нещасні. Ти знаєш, точно треба було, блін, а чи там? Там дві гіляки. Навіть може то й одна. Дві. Дві. Ну та, що сіди на цей, то вона не заважає тут. На стелі. Там треба отак от. Ай-яй. Тут Віталія проще не отак, а отак. Ну да. Ваня, Ваня. Вісім, п'ять. Сітка. Шість, вісім. Прямо по лінії. Сім-вісім. Ну вона. Останній.
Хорошо. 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 Спокійніше. Дев'ять сім. А, от. Вісім дев'ять. Хороша. Десять вісім. Блін, ну ёлки палки, отлично. Скільки, Саня? 11-8. Нормально. Валечо. Дай. Ай, чего попал, блин. Шикарно. Дев'ять, дванадцять. Десять, дванадцять. Грай. Обалдеть. Стой. Сережа, не скидайте в нём. Да. Я же на него, я укусучу. Просто в Диму скинь, ничего не сделал. Пять раз Ваня забывает. Не закрив. Тринадцять, одинадцять. Бляха, бьем. Ваня. Хорошо. Хорошо. Хороший Игорек! Вставай, вставай, вставай! Ай-яй-яй-яй-яй! Добрый Серег! Хороший очки! Двенадцать, четырнадцать.
Ох, блін, ну. Да. Заганяли. Молодець, быстро, ну. Да. 15-12. Пять за, Буви, Игорек, внимательно. 12, Серег, 12. Молодец, Серега, вставай. Хорошо, хорошо. Не перебив. Ще півкроку не хватило. Отошел, ну, бачиш, бачу. Під ліву руку ще. Хорошо, Серега. Ого! Ого! Чотирнадцять, вісімнадцять. Ну. Нарешті. П'ятнадцять-дев'ятнадцять. Ні, все не туди саме. Що придумав, хорошо. Шістнадцять, дев'ятнадцять. Аут! Першу подачу, що його не стоїть? Двадцять. Аут, обалдеть. Двадцять-двадцять, давайте, давайте, чаечка. Сімнадцять-двадцять. Партия.